беремо тепер акрилову фарбу. Поки наші яєчка висихають, майбутні писаночки, ми беремо салфетки. Ось така. І вирізаємо, наприклад, квіточки, букви. Починаємо. Верхню частину відділяємо. Ось так вона виглядає. Відділили. Беремо тепер яйце. Нашу писанку. І приклеюємо поінтувати. Наші писанки готові. Вийшли такі от квіточки. Ось отут. Так вони виглядають. Тепер, щоб вони не були такі матові, беремо лак і лакуємо. З однієї сторони і з другої сторони. Ось. Такі в нас получились писанки.